До 150-річчя від дня народження Лесі Українки 18 вистав за її творами у театрах по всій Україні. Підбірку створено за інформаційну підтримку соціального проєкту «Театр Лав». «Театр Лав» – твій помічник у виборі вистави. Цікаві факти, підбірки вистав, відгуки, інтерв'ю, новини, події. Читай цікаво про театр на сайті «Театр Лав». Людина спочатку всім серцем повірила, а згодом розчаровується у своєму вчителі і продає його. Потім шукає собі виправдання та пояснення і знаходить їх логічно і з розумом, але в душі безмежно страждає. Такий сюжет драматичної поеми Лесі Українки «На полі крові», в якій використано конкретний євангельський мотив – оповідь про зраду Іудою Іскаріотським учителя Ісуса Христа. Перлина української класики, знайома з дитинства історія про всепереможну силу любові сільського хлопця і лісової царівни, про вічне протиріччя між поезією високого покликання людини і прозою повсякденного життя. Зустріч з Лукашем, перший поцілунок заронив у серце лісової русалки палючу іскру людського почуття. Біль страждання, радісну муку, безоглядну і безкорисну самопожертву, фольклорні образи і народні мотиви геніальної української письменниці наче заворожують, повертаючи до глибинних джерел духовної спадщини. Драма «Феєрія», яка не залишить байдужим жодного, а спонукає до глибоких роздумів. У виставі складна драматургія поетичного слова Лесі Українки гармонійно поєдналася з мистецтвом граючої ляльки. За допомогою чорного кабінету на сцені відбуваються справжні дива та перетворення, насичені емоційними подіями. Вистава «Лісова пісня» відтворює найсильніші людські почуття – кохання та зраду. Війна і звада, смерть, недуги зникнуть, мир буде на землі і щастя в людях. Так сказано в пророцтві, адже віра і пошук Бога розвіює людські печалі, бо пошук Бога – це пошук любові. Одержима – це інтерпретація відомого біблійного сюжету, в якому саме і підіймається питання любові. Міріам, головна героїня, пізнає любов поруч з Месією, як чоловіком, у образі Марії Магдалени. Поруч з Месією як отцем, будучи творінням Господнім. Поруч з Месією як сином Божим, в образі Діви Марії. Вона проходить з ним усі випробування – у пустелі страждання, у Гециманському саду – зраду, на Голгофі – смерть. Та чи вдається їй збагнути до кінця, яка любов є істиною – та, що дарує спокій, чи та, що породжує одержимість? Мавка віддана Лукашеві, але зраджує себе, перетворюючи свій світ на світ людський. Хор і струнний квартет стануть поводирями в цій історії. В музиці звучатимуть голоси наших забутих предків. Це голоси з того світу, звідки й приходить дядько Лев, і куди всі повертаються після смерті. Це фантазія на тему, що може трапитися в недалекому майбутньому, коли віковічний дуб стане останнім оазисом на планеті, коли людині не вистачатиме ресурсів, коли спрага вижити буде лише вбивати. Сценічний варіант філософської притчі «Саронська квітка» створено за мотивами драматургічних творів Лесі Українки, які відкривають відмінний від канонічного погляд на біблійні сюжети. В експериментальному просторі малої сцени у безпосередній близькості до глядача відбувається глибинне дослідження двох крайніх проявів смертного гріха – гордині з одного боку, відступництва і зради Юди, з іншого – одержимості духом Йоганни.